Мої шанування в прямому ефірі. Ток-шоу «Акценти» телефон нашої студії 6022-0105-32, код міста Полтави. 8,7 мільярда доларів поклали до державної кишені тільки за 6 місяців цього року аграрії України. Ми перші у світі з імпорту соняшникової олії. Звучить красиво, але за цим стоять дуже великі проблеми. Чим сьогодні живе аграрний сектор України, ми говоримо сьогодні саме на цю тему. Не тому, що зібрали врожай, а нещодавно, власне, аграрії відзначали своє професійне свято. У нас у студії Валентин Несен, депутат Полтавської обласної ради і директор агрофірми «Оржицька», і Володимир Филенко, голова Чутівської районної ради. Вітаю вас, панове. Ну, вітаю і у студії, дякую. Вітаю вас з вашим професійним святом. Багато хто нарікали, і ви, і ваші колеги, на погодні умови, казали, що ой, невідомо, що буде з врожаєм. То, власне, з яким настроєм і чи з повними кишенями ви зустріли своє професійне свято? Ну, перш за все, я хочу привітати також, користуючись такою нагодою, всіх аграріїв із святом професійним, яке ми відзначали 19 листопада в неділю. Побажати всім, перш за все, здоров'я, миру, благополуччя. Нехай на ваших полях буде завжди добрий врожай, ціна на нашу продукцію, а взагалі ваша доля буде прихильною і всього найкращого. Чи поклали в кишені, чи не поклали, аграрії завжди ризикували, завжди працювали і кожен рік приносив свої сюрпризи. Так само і цей рік приніс сюрпризи аграріям, засуха, але все-таки на сьогоднішній день, дякувати Богу, аграрії зібрали врожай. І розрахувався своїми працівниками і своїми пайовиками. Ясна річ, що цей рік був не той, що 2016, і половину менше зібрали збіжжя, але... Половину менше? Ну, половину менше, якщо в минулому році збирали соняшник під 40 центнерів, то сьогодні 22-25, кукурудзу збирали в минулому році 12-15 тонн з гектара, то в цьому році 4-5, ну 6 – це вже були рекордні врожаї. Ви закладали ризики погодні? Ризики погодні завжди ми закладаємо, але ті ризики, які є на сьогоднішній день, вони нічим не перекриваються. Якщо такий малий врожай, то, можливо, ціна зависока, тому що менше товару і висока ціна? Ні, врожай не малий. В порівнянні з тим, які врожаї були в попередні роки, то врожай не малий. Ціна не виросла, тому що ціну сьогодні не диктує український агровиробник. Ціну сьогодні на сільськогосподарську продукцію, в тому числі на кукурудзу, диктує мирові ціни, які склалися сьогодні в світі. Пане Валентине, ваша оржицька земля знаходиться по той бік Чутівської. Чи вплинули на ваші врожай погодні умови? І, можливо, ви теж зібрали в половину менше, ніж 2016-му? Так, звичайно, користуючись нагодою, я також хочу привітати всіх селян, хто проживає в селі, хто має хоч якесь відношення до сільського господарства із святом, яке минуло. Хочеться побажати всім доброго здоров'я. Ну, про те, що вплинули погодні умови, так, це дійсно, як сказав Володимир Михайлович, половину урожай в цьому році по нашому регіону менший протягом минулого року. Держава сьогодні якось вас підтримала в цих умовах цьогорічних, ну, засухи такої? Ніякої допомоги, нічого від держави ми не отримували, не отримуємо. Ви депутат обласної ради, ви повинні були вплинути на те, щоб, можливо, з місцевого бюджету якусь допомогу посильно надати. Так, можна вплинути, але вплинути можна там, де можна. А коли у обласному бюджеті або в тому ж місцевому бюджеті коштів немає, на це, про що ми говоримо, то тут і говорить не стоїть за це. На наступний рік, ви вже дивитеся, ж, в 2018-й, враховуючи, що раптом погода знову вам такі сюрпризи підкине, можливо, ви почнете сіяти і садити щось зовсім інше, інші культури, які більш стійкіші до відсутності дощів? До відсутності дощів немає поки що такої культури, щоб була стійка. Тому сіяти на сьогоднішній день потрібно те, що
економічно вигідно, а на сьогоднішній день ми сіємо кукурудзу, соняшник, пшеницю, ячмінь, все, більше, ну, соя. Соя по деяких регіонах. Більше на сьогоднішній день. Якщо раніше держава диктувала умови, що сіяти, куди здавати, то на сьогоднішній день, хоч вона нічим не допомогла, але слово, дякувати Богу, типу сьогодні не держава не заважає і не говорить сіяти те чи інше, і не говорить продавати державні засіки, чи продавати десь, куди тобі вигідно. Сьогодні держава на цей фактор поки що, слава Богу, не впливає, але й не впливає на фактор природній, погодній, тому сьогодні аграрій працює сам по собі. Майбутній урожай закладаємо ми вже сьогодні, вірніше, заклали його, підготували оренку, підготували насіння, мінеральні добрива. Будемо сіяти і будемо надіятися на те, що цей рік не повториться. Так як не повторяється 17-й рік, який був високоурожайний, так я впевнений в тому, що і 16-й не повториться, бо такого не буває у природі, щоб два роки підряд був неурожай. Але Ви страхуєте свої врожаї? Ми не страхуємо. На сьогоднішній день немає такої страхової компанії, яка б могла відшкодувати, відшкодувати хоча б частину того, що аграрій сьогодні не добрав. Тобто світовий досвід на українських полях іще не застосовується? Ну, на жаль, да. Та й страхові компанії його на це не йдуть, тому що вони його реально розуміють, що це таке. Вимерзло. Ну, в такому разі, напевно, держава, да, тут повинна долучатися до якогось страхування, я так думаю. Немає на сьогоднішній день державі таких коштів, щоб вона могла відшкодувати ті збитки той недобір урожаю, який сьогодні селяни отримали. У вас забрали 20% ПДВ, так мовити, те ПДВ, яке вам поверталося на розвиток господарства. Як це вплинуло на ваш розвиток і наскільки суттєво вдарило, скажімо так, по кишенях? Ну, перш за все, що це на розвиток вплинуло дуже і дуже. Ці 20% не можна було використати ні на премії, ні на зарплати, нічого. Вони йшли чітко на розвиток господарства, його модернізацію, використання нових технологій і тому подібне. Що це означає? Це означає, що український аграрний сектор зробить круте піке на наступні кілька років? Якщо не зробить круте піке, то тормоз включений на всю. Днями пан президент сказав, що на 30% у нас збільшилося через те, що відкрили, да, таку вільну торгівельну зону, зробили із ЄС, на 30% збільшився товарообіг, і велика в цьому частка саме за аграріями. Ви торгуєте сьогодні з Європою так активно, як каже пан Порошенко, чи ні? Ну, торгують на сьогоднішній день продукцію сільського господарства активніше, ніж торгували раніше, але на сьогоднішній день не кожний і дуже мало з тих аграріїв, які сьогодні є на теренах нашої Полтавщини, можуть вийти на міжнародний ринок. Деякі великі компанії, да, сьогодні вже заключили договори, договорові контракти. Це дуже ризиковані договори, чому? До речі. Чому тому що, якщо на сьогоднішній день наші сільгоспвиробники привикли, ну, продав, ну, поставив не повністю, ну, які від цього ризики, він не має на сьогоднішній день ніяких штрафних санкцій, то ці контракти, які заключені міжнародні, заключені в валюті, вони потребують повного їхнього виконання. Якщо заключив на 10 тисяч тонн продукції і не поставив 2 тисячі тонн, то штрафні санкції... Докупляєш в Оржицькому. Так, точно, в Оржицькому. І докупляєш, мабуть, по більшій ціні, ніж навіть продаєш. Але повинен виконати той контракт. А хто ж дає на такі ризики? В яких випадках? Що вони дають такі договори? Йдуть великі підприємства. Такі договори дають 500 гривень на тонні плюс до ціни, якої ми сьогодні продаємо себе на місцях, в Нібуон, на хлібну базу і так далі. Останній рік-два дуже змінилися акценти географічно, я маю на увазі, вашого товаропродажу. Зацікавилися нами Схід, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Саудівська Аравія, вони Китай. Багатенькі, Китай так само, навіть тваринництво. Чи готові ви відмовитися від сої і, наприклад, займатися тваринництвом і гайда на Китай?
На сьогоднішній день відмовитися від сої товаровиробники Полтавського району можуть, зрозуміло, що так. Але за 1-2 роки розвинути ВРХ, тваринництво – це неможливо. Угу. Посіяти сою сьогодні, сіяти завтра, не сіяти, після на майбутній рік знову сіяти – це можливо. А розвинути та ще і збудувати тваринські приміщення, збудувати доїльні цехи на сьогоднішній день за рік, 2-3-5 неможливо. Угу. Тобто ви ще не готові торгувати з Дубаєм? Ну, всі не готові. Є підприємства, які сьогодні працюють з тваринництвом, які сьогодні вирощують верха, які сьогодні доють молоко, реалізовуючи його на наші заводи українське. Молоко сьогодні не продасиш в Європу, тому що його треба зробити переробку, розфасувати, а потім реалізувати. Угу. Я бачила в інтернеті вашу фотографію, де ви стоїте в такому в гарному одязі, поряд з гарним в кадрі гарні корови. Я так розумію, що ви тваринництвом займаєтеся? Займаємося тваринництвом. На сьогодні ми утримуємо близько 3000 великої рогатої худоби, 6000 поголів'я свиней. Про те, що навіть з таким об'ємом, як ми утримуємо, це дуже складно вийти на ринки із за кордоном продавати на імпорт. Сьогодні молока не вистачає нашим підприємствам. Усі ходять, бігають і дзвонять: віддай мені, віддай мені. То тут про це говорить. Але підприємства, які переробляють продукцію, вони торгують і продають нашу продукцію. Нашою продукцією користуються чи користуються попитом і тому подібне, не буваючи за кордоном і слухаючи, яку продукцію виробляють. Ви тільки уявіть собі, коли під озимину сиплять по 800 кілограм, а то і тонну мінеральних добрив, і вони вважають, що це в них екологічно, не вважають, а це в них екологічна чиста продукція. Ми сьогодні, агрофірма Ужицька, 40 тисяч тонн навозу вносимо і по мінімуму вносимо мінеральних добрив, то, звичайно, буде користуватися наша продукція попитом, тим більше, що ціна влаштовує ці країни. Давайте я, напевно, задам від імені українського суспільства вам запитання. А власне, чого у нас немає на полицях українських магазинів українського м'яса, там, курятини нормальної, не знаю, гуски, качки, свині, там, годувальниці української, а все завозиться за кордону. Звідки такий парадокс? Хто у цьому винен? Ну, щоб сказати, що все завозиться за кордону, цього не можна сказати. Але, звичайно, тваринництвом може займатися тільки фанат цієї справи. В сьогоднішніх умовах? В сьогоднішніх умовах. Що, коли посіяв, зібрав... Чого такі умови склалися? Чого? Ну, по-перше, забрали... Що перше треба зламати для того, щоб... Забрали це ж ПДВ, 20%. Його ж забрали. Його вже можна було вкладати у реконструкцію приміщень і тому подібне. Сьогодні продав урожай, розчитався з податками, зарплатами, за паї. Там не залишається ж в людей. Не залишається за рахунок чого розвинуть. Для того, щоб займатися тваринництвом, це треба на першому етапі вкласти колосальні кошти. Скільки? Яких нема. Ви підраховували? І під оці проценти, які видають банки. Це нереально. Нереально. Угу. Ви підраховували, Ромо Михайлович? Скільки треба, щоб зайнятися тваринництвом? Ну, підраховувати не треба. Той, хто займався, той ним сьогодні займається. А якщо, щоб взяти з нуля, то, ну, відповідна кількість поголів'я. Якщо на 1000 поголів'я треба будувати, це 10 мільйонів треба спочатку гривень, взяти, доларів. Заморозити гривень. Угу. Якщо більше, як 3 тисячі, то це треба 90 мільйонів положити для того, щоб його поставити, де утримувати, і поставити, як його утримувати, і потім вже як доїти і реалізовувати дану продукцію. На сьогоднішній день, от тут можна задати запитання до держави, чому забрала це ПДВ, і якщо сьогодні за кордоном, в розвинутих країнах, де розвинуте тваринництво, то дотації від держави получають, на рубль вирощеної продукції получають рубль дотації. У нас було 20 копійок, і тих їх на сьогоднішній день забрав.
мене є така порівняльна статистика українського аграрного сектору і Німеччини, ну тому що і схожі країни, і начебто недалеко ми поряд. Так от, в Німеччині 8 тур з гектара збирають зернових, вдвічі більше зернових з гектара збирають в Німеччині, ніж в Україні. В Німеччині 43 центнери з гектара теж збирають, перепрошую, одну хвилинку, про що йде мова. Одним словом, вдвічі більше німецька корова дає молока, вдвічі більше збирають зерна з німецьких полів, а в них, давайте будемо казати, немає таких чорноземів, як у нас. Площа того ж таки органічного виробництва в Німеччині 6% від загалу, в нас лише 1%. Частка біомаси в первинному постачанні енергії в Німеччині 7%, в Україні 2,5%. Панове, чому ми так, чому такі великі, така велика різниця? Ну, по-перше, якщо говорити про зернові, як ви сказали, в два рази більше, ну, це неправда, що в два рази більше. На сьогодні, от, якщо порівняти цей рік і минулий рік, то 8 тонн пшениці наші аграри також вирощували минулого року. Якщо кукурудзи, то це 15 тонн на сьогоднішній день. Є такі господарства, ясна річ, що це окремі господарства, але вони і досягають таких результатів. Урожайність картоплі в Німеччині вдвічі картоплю, більше, ніж в Україні. В Німеччині може бути більше, але, як сказав колега, на сьогоднішній день вони вносять скільки мінеральних добрив, що та картопля, я не знаю, де вона може бути. Ну, їстівна, якщо немає другої, але ж вона не екологічно чиста, так як би її виростили сьогодні в Оржиці, там, де внесли 40 тонн, 400 тонн навозу, це 40 тонн, 100 тонн навозу на гектар. Ви таким займаєтеся? Чудівському районі займаються. Де є такі господарства, де займаються. В частині Февенківське господарство також вирощує. А взагалі от перехід на екологічно чисте виробництво це майбутнє, тому що ми не можемо їсти вже те, що сьогодні виробляється в тому вигляді, інакше нам інакше смерть людству просто. Це не майбутнє. Перехід на екологічно чисту продукцію на сьогоднішній день в цих умовах, в цих ринкових або, скажімо, базарних умовах неможливо, тому що для того, щоб вирощувати екологічно чисту продукцію, да, там буде менше урожайність. Як ми сьогодні будемо конкурувати з тим, хто сьогодні вносить тонну аміачної селітри на гектар для того, щоб виростити 10 тонн? Ну, коли на полиці буде лежати товар, написано екологічно чистий, так, він буде там на 20, хай на 30% дорожче, якщо людина про себе піклується, вона купить те, що якісніше. Не кожний. Тепер будемо дивитися то. Якщо виростить екологічно чисту продукцію, це треба те, що ми сьогодні збираємо з гектара, візьміть його у 2-3 рази, ми дожні менше ще зібрати. Але ціна... А потім ціну треба поставити, щоб кілограм м'яса чи кілограм пшениці стояв у 3-4 рази дорожче. Хто її купить? Добре, а в Європу такий товар? Ну, якісь там частка буде залишатися в Україні, а хай там 60-70% буде йти на імпорт. Реально? Сьогодні так, 60-70% йде продукції сільського господарства на імпорт. Її там сьогодні чекають із розкритими карманами, тому що на сьогоднішній день її там не вистачає. Україна сьогодні всю ту продукцію, яку виробляє, вона в себе не може реалізувати. Нас не треба, скільки потреби, яку сьогодні українські аграрії виробляють. Вона все йде сьогодні на експорт. 60% точно йде на експорт. Хто основні наші конкуренти на ринку? Які країни? Кого нам треба витіснити? Аргентина, Канада. Це ті країни, які сьогодні диктують ринок. Ну, Німеччина. Не за всю продукцію можна говорити так. Якщо взяти молочну продукцію, м'ясо, то не всі країни встановлені квоти. І ніхто не пропустить і не пустить лишнього, бо там фермери дуже швидко його зберуться і заводять корови в торгові центри, загонять свиней і диктують свою політику. Чого ж ви не берете приклад з своїх колег іноземних? Заведіть корову в Верховну Раду. Ну, по-перше, в нас немає на сьогоднішній день такої кількості фермерів, які б, і приватних підприємств, які б займалися тваринництвом. В нас на сьогоднішній день... Михайлович, я маю на увазі, що ви сьогодні аграрій потужна сила.
Ви можете об'єднатися і ви об'єднуєтеся. Чому ви не вплинули на державну політику, на правила гри, які сьогодні застосовують до вас? На сьогоднішній день важко сказати чому, але якщо за кордоном аграрій може саботувати і не здавати молоко, бо в нього є запас міцності, а те молоко, яке сьогодні не здав, його треба вилити десь на звалище, і не отримати навіть того, що на сьогоднішній день маєш. Якщо кукурудзу, соняшник, пшеницю можна зберігати і требувати на неї ціну, то тваринську продукцію, в частності молоко, сьогодні зберігати неможливо. День, два. Далі куди його дівати, а корову треба доїти кожен день. У нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Це ми у нас тут є. Скажіть, будь ласка, панове, а як ви, на вашу думку, це правильно чи ні, що розвалили колгосп, хоч які були, як то кажуть, хоч місця раніше в селах? Це вірне рішення було чи ні? А тепер політику. Я вважаю, що колгоспи розвалили, не всі на сьогоднішній день розвалили колгоспи, є збереглися ті господарства, які називалися колгоспами, сьогодні вони в другій формі власності, але вони збереглися. Розвалили колгоспи, це неправильно, тому що на сьогодні дуже важко їх відбудувати, але на той період був такий час, що колгоспи, вони саме по собі, не від того, що це так захотів голова колгоспу, чи люди, які працювали в тому колгоспі. Так тоді поставлена була державна політика, що колгоспи ці розвалилися. Я хочу сказати вам, як історик, ми зараз хапаємося за колгоспи, а ви згадаєте, як людей заганяли в ті колгоспи. І до 17-го року той вислів «годувальниця Європи, Україна», це було до 17-го року, до колгоспів, до комуністів. Так що, можливо, приватна форма власності, вона набагато краща, ніж ту, яку нам нав'язали комуністи. Пане Валентин, до вас запитання вже стосується сьогодення, останніх подій. Ви нещодавно були на слуху в усієї України. Полтавщина відзначається цим роком для аграріїв величезною кількістю рейдерських захоплень. І ви зараз, напевно, номер один. Проясніть ситуацію з перших вуст, що у вас сталося. Оце був телефонний дзвінок. І кажуть, що розвалили колгоспи. Так я хочу сказати, що я не за всі колгоспи, радгоспи не можу казати. Але агрофірма Оржицька – це і є той же колгосп, який був іще з радянських часів, такий мені остався. Такі ж осталися трудові люди, які люблять свою роботу. Тому в нас і залишилося і тваринництво, свині, і верхо, велика рогата худоба. Що стосується рейдерських захоплень. Аналізуючи останнім часом події, які в нас безпосередньо пройшли у агрофірмі і по державі, ви тільки собі уявіть, 3000 рейдерських захоплень по Україні. 3000. Цього його ніхто не бачить, його не знає. 17 жовтня надійшла мені інформація про те, що у Кременчуцькій в реєстраційній службі Кременчуцької міської ради подані документи про зміну директора агрофірми, зміну власників. Чого в Кременчуці? Тому що можна подати тепер по області. А недалеко в майбутньому взагалі було по всій Україні. Надійшла інформація, швидко виїхав туди. Підроблені документи використовують судову владу, всі важелі, які тільки можна, використовують реєстраційні служби, мошенники, бандити і так далі. Надійшли документи про те, що нібито я і моя мати Несенганна Михайлівна, як співзасновники, продали, хоча в дійсності цього не було зроблено. І скільки ж по документах взяли за продаж грошей? Уявіть собі, 140 тисяч гривень. 140 тисяч гривень. Зараз займається і Генеральна прокуратура на контролі держи, і Міністерство юстиції.
задіяні всі служби, які тільки можна. Окрім цього, задіяв і всі сили, які тільки міг, кроме оцих служб, що я назвав. Ви знали про те, що готується рейдерське захоплення у такій формі, да? Там прийде 40-50 чоловік? Нічого цього не було відомо. І кажу, що кроме того, є суди Маріупольського суду про те, що якоби мій покійний батько Несен Володимир Григорович, заслужений працівник сільського господарства, вдумайте собі, за півтора місяця до смерті, остання стадія раку по хаті переводили, нібито в Маріуполі за когось підписує поруку. Дівушка 80-го року передає мальчикові готівкою 86-го року 28 мільйонів гривнів, і батько в Маріуполі оцей 1 квітня... Ви знайшли цих дівчинку і хлопчика? Значить, знайшли, займаються правоохоронні органи. Внесли ж, були й директора, знайшли й нову директоршу. Угу. Ця жінка, мати 8 дітей, украли паспорт, документи і так далі. У сина в неї украли документи, оце все поробили, це, оказується, дуже легко і просто все це зробити. Ну. Кажуть, що, так би мовити, руки ростуть у цій ситуації із міста Дніпра. Правда чи ні? Ну, не будемо якісь висновки робити сьогодні на студії, поки я не знатиму і правоохоронні органи вже остаточного не знають, не буду заявляти і тому. Але займаємося цим дуже серйозно. Тут ще не вся біда в тому, що отакі рейдерські захвати. Біда ще в тому, що люди, селяни, я проводив збори, сходки, вже не вірять ні в що. Не вірять ні в... Вірять в одне – в силу. На сьогодні озброюємося всією зброєю, яку тільки можна. Вогнепальна, нарізна, гладкоствольна, травматична. Авдіївка і оце все, що відбувається в зоні бойових дій. Все переходить до нас. Треба буде одбрито окопами, обставлено дотами і тому подібне. Ну, не зайде ніхто. Ви уявіть собі, за одну ніч хотіли вивезти все. А у який спосіб? Це не так просто. Була підігнута, підготовлена вже техніка, все було загнано. Да, це не, не такий спосіб. Перший раз, коли були подані документи на перереєстрацію, в той же день порушені кримінальні провадження по Кременчуці, вийшли з клопотанням ми, як засновники і слідчий, про те, щоб заборонити судом будь-яку ухвалу. І суд заборонив це. Заборонив, арештував майно і корпоративні права. Для того, щоб не було ніяких дій здійснення. Все було арештовано. Не дивлячись на це, у Дніпрі приватний нотаріус здійснює перереєстрацію у п'ятницю увечері, після робочого дня здійснює, а в понеділок відміняє свої дії. Чому? То, що вони не були законні, але він їх здійснив, щоб дати рейдерам вивезти все. І потім відмінив, так як щось, мабуть, додивився, що не те зробив. Я зрозуміла. Володимир Михайлович, Чутівщина так само готова захищати свою землю? Чучина ближче до Авдіївки, вже давно готова захищати, і тому надіємося, що такого не буде, але якщо буде треба, будемо захищати. Рік тому ви у нас були в студії, теж відзначали до відзначення Дня аграрів. Давайте зробимо прогноз на 2018 рік і порівняємо, чи були ви праві. Прогноз важко сьогодні робити, але я впевнений в тому, що все буде добре. Ваші прогнози, пане Валентино? У нас прогноз один. Ми свої права і своє відстоїмо любою ціною. Я приєднуюся до цих слів, а в мене прогноз точний. Я знаю, що рівно за півгодини на вас чекає випуск полтавських телевізійних новин. Будьте з нами і зі святом усіх аграріїв.